До 75-го дня визволення України від фашистських загарбників одесити поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу. Загиблих героїв шанували хвилиною мовчання. Важний праздник для всіх моїх ветеранів, а більшість – це українці, так, от ці тисячі людей, які, ну, їх освободили цю територію. Ведь 2 года освобождали, начиная с февраля, освобождали Украину. Этот день очень важен. Важен потому, что все должны знать, что такого, что больше не повторилось. Такой войны, чтобы больше не было. Нагадаю, остаточне вигнання окупантів з України відбулось 28 жовтня 1944 року.